Привіт усім! Мене звати Катерина, чи Кіт Феліні. Це мій творчий псевдонім, під котрим ви мене можете знайти у соцмережах. Я вже півроку навчаюся у Варшавській школі фотографії і графічного дизайну на спеціальності фотографія. І я трошки розкажу вам про школу. Заняття проходять польською чи англійською мовою на вибір. Школа має гарний набір еквіпменту, то є фулфрейм цифрові камери, об'єктиви до них, штативи, все, що ви маєте мати у студії, так? Середньоформатні камери Hasselblad і Mamiya, великоформатні камери, то є стихія нашого викладача з Німеччини Лорне Лізефельда. Він вас навчить ці магії і медитації під час влаштування цієї сцени. Отже, також маємо декілька студій, студійне обладнання, даркрум, сканер для плівок, бібліотеку. Щодо вільного часу поза навчанням, він є небагато, так, але так, зазвичай у вас є вікенд для власних проєктів, шкільних чи позашкільних сайт-проєктів чи зйомок. Школа час від часу десь так раз на місяць, раз на два місяці влаштовує пленери виїзні, то може бути вікенд, чи декілька днів, чи день, чи навіть декілька годин в центрі Варшави із одним з моїх найулюбленіших викладачів, Агнішкою Райс. Вона є дуже-дуже талановитим польським фотографом. І вона викладає фотожурналістику. Ще один предмет, що варто було б згадати, то є сторітелінг. І, напевно, я вважаю, що то є один з найважливіших інструментів в арсеналі сучасного фотографа. Знати і вміти думати, і ту думку потім вкладати у свої візуальні історії, так, у свою фотографію. Приїжджайте до Варшави, до Варшавської школи фотографії. Також можете зі мною сконтактуватися. Я вам розкажу більше, відповім на ваші питання. Кейт Феліні, будь-які соцмережі, можете мене знайти, написати. Feel free. Дякую за увагу.